9 вересня в прямому ефірі обласного телебачення Галичина. Програма «Сьомий поверх». Наші діти Прикарпаття перебувають іще на карантині. Тобто канікули плавно перейшли знову в карантин, так, однак мер оголосив, що це канікули. Але уже 14 вересня, вже в наступний понеділок, їм доведеться сісти за парти. І я можу собі тільки уявити, як їм буде складно це зробити. Адже після довготривалого відпочинку себе мобілізувати, примусити сісти і довго когось слухати, і ще й думати, я думаю, це буде надзвичайно складно нашим школярам. Ну, дивлячись, для кого це буде складно, тому що в нашій студії діти, для яких дисципліна, терпіння, відповідальність стоїть на першому місці. Тому що до нас завітали наші франківські тейквондисти, вони приходять з особистими, завжди з новими перемогами. Тобто проходить такий невеликий відрізок часу, це і точно. Вони завжди приходять з новими перемогами. Хочу їх представити і почну, як завжди, з керівника, з Андрія Денищука. Привіт, Андрій, ми тебе раді завжди бачити в нашій студії. Дякую, також Софія Кліщ, Олексій Пасічняк, Остап Іванюк та Олександр Микицей. Всіма перезнайомились. Так, ну Олексій доволі вже дорослий, а отут ще молоді люди. Хоча дитинство ж теж було, правда? Зараз уже наче як юнак, але ж дитинство було. Я все про цього ведмедика. Сьогодні ж день цього Тедді. У вас були ведмеді? Чи яка у вас, у кожного з вас була улюблена іграшка? Це Віка. У мене улюблена іграшка – це якраз ведмедик Тедді. Я зараз з ним сплю. Слухай, супер! Є, одна галочку можемо ставити. Єс! Yes. Далі. У мене колись давно мені бабуся, ну, подарували батьки, бабуся, дідусь таку ніби як білого тигра. Ну, я ніби з ним колись спав, ну, грався і таке. Далі. Ведмедика в тебе не було? Ну, є ведмедик. Але він не улюблений. Такий середній. Остап, а в тебе? Коли я був маленький, у мене було два ведмедика. Один сірий, а один такий коричневий. Ну, уявляєте, ось така тваринка, вже 11 років, та яких років, так? Уже століття змінюється, а цього ведмедика люблять діти і по сьогоднішній день. Я думаю... Чекай, секундочку, Андрій, ти як з медведиком? Спиш, продовжуй? Ні, я вже не продовжую. Вже не можна. Вже не можна. Олександр, але я думаю, вас теж це не образить, якщо ми вас запитаємося. Не було улюбленої іграшки, було їх багато. Вони ще в мене досі стоять всі зверху, над шафою, там, де книжки. Може, вже в порохах, бо я за ним давно не дивився. Але також, щоб улюблено, то не пам'ятаю, щоб в мене було. Але скажіть чесно, бувають у вас такі хвилини, миті, коли ви хочете погратися? Чи у вас на це вже взагалі немає часу? Хто буде відповідати? Олексій? Признавайтеся. Олексій. Ну, є деколи такі, ну, ніби таке, що скучно. Ну, нема ніби з ким гратися, собі беру ведмедка, дивлюся собі телефон, ютуб, щось таке. Тобто тобі стає зразу на душі якось спокійніше, тепліше, затишніше. Так. Ну, Софійка, якщо ти з ведмедиком спиш, то напевно ти з ним ділишся якимись дуже великими секретами. Є тут так чи не так? Ні, не так, але таке буває, що в мене є молодший брат, якому ще 6 місяців, то він дуже його полюбив так само, як я. Він завжди в мене його забирає і не віддає. Пішов по рукам, як мій перший. І ти розумієш, його потім знищили. Ти так давай, але так на кілька годин і потім забирай. Бо знищить. А ще хлопчисько, то це взагалі. Ні. Чемний. Ну добре, тепер з медведиками ми сьогодні вже розібралися. Ми зібралися для того, щоб проговорити про ваші перемоги. Так, а вони доволі суттєві. І це не жарт, пане Андрію, дійсно, от які б змагання не були, в яких б змаганнях ви не берете участь, у вас завжди перемоги. Ми вже про це колись говорили, але це ви розумієте, це дуже величезний знак плюса. Я розумію, як ви гадаєте, це тому, що зараз у вас такі діти, бо переважно до нас приходять одні і ті самі, так, ми бачимо, що, чи це, ви вважаєте, що у вас вже є якась така міцна школа, ви вже просто зрозуміли, що вона у вас є, така тренерська, хороша школа, і тепер, незалежно від того, хто до вас прийде, перемоги будуть завжди за вами. Напевно, що так. Напевно, що ми схиляємося до другого варіанту, що є вже така школа, де ми дійсно можемо сказати, що у нас виховуються спортсмени високого рівня,
От, вони ростуть. Ці спортсмени, які тут є, це, можна сказати, одні з кращих зараз у нас. Звичайно, в тайквондо трошки тяжко виділитись, тому що є різні види програм, де треба виступати. Є спаринг, де треба перемогти суперника і показати, хто сильніший. Є формальні вправи туль. Оцей турнір, в якому ми брали участь, він був якраз присвячений формальним вправам туль, тому що оскільки він був онлайн, зараз міжнародні змагання не проводяться ніде, ні в світі. От, і ми отримали запрошення на початку серпня від Федерації тайквондо ІТФ Аргентини. Аргентина є одним із лідерів тайквондо ІТФ у світі. На останньому мундіалі вони здобули перше загальнокомандне місце з дуже великим відривом. І для нас було приємно отримати таке запрошення у цьому онлайн-турнірі, незважаючи, що це такий статус, ну, трошки сумнівний онлайн. От, але ми отримали хороший досвід. У турнірі взяли участь представники 15 країн світу і близько 300 учасників. Також важливою умовою участі була кваліфікація спортсмена не нижче синього поясу і не нижче 8 років. От, тобто це вже діти, які досить довго займаються і вже мають дуже серйозну таку базу в тайквондо. От, і показали ми досить хороші результати. Отже, сьогодні Софійка Кліч, вона в категорії 8-10 років серед хлопців і дівчат. Їй було досить важко. Який формат був проведення турніру? Треба було зняти відео в нашому залі. Ми знімали відео, відправляли їм. І потім щонеділі у прямій трансляції на YouTube-каналі вони включали. І обидва відео порівнювали. Двох учасників, відповідно, виводила сітка. І перемагало за рішенням 5 суддів, перемагав чи проходив тільки один. Пане Андрію, мені здалося, що ви до нас прийшли з якимись медальками. Ні, чи я помиляюся? От якраз на рахунок медалек ми ще їх не отримали. Ви ще їх не отримали? Ми маємо отримати вже на електронну пошту наші дипломи, офіційні сертифікати. І вже я дітям передам, роздам. Тобто вже така радість. Дозвольте, я запитаюся ваших спортсменів, всіх питають, і хочу, щоб всі поодинці відповіли. Де ви більше хвилювалися? От в онлайн-системі хвилювання були такі, як у вас на справжніх змаганнях? Чи вони не були присутні, ці хвилювання? Софійка? У мене були такі, я така людина, що хвилююся і перед контролями. По приводу і без приводу, так? Ну і такі хвилювання були, так? Так, були, тому що це теж так, як змагання, тільки вони не вживу, а онлайн проходять. Тобі страшніше, коли люди дивляться вживу на тебе, чи там десь поза кадром? Поза кадром. Поза кадром страшніше, так? Ні, вживу страшніше, а поза кадром мені легше якось було. Ніхто тебе не усудить, ніхто там не закричить. Так. Їх немає, начебто ти їх не бачиш, і начебто вони і не існують. Олексій, а як твоє самопочуття було? Де більше хвилювань? Ну, давай спитаємося, що в тебе, Олексій, з рукою трапилось? Оце, до речі, теж цікава штука. Він її так прикриває. Ну, ти ж спортсмен, я думаю, що... Чи це десь у побутових умовах трапилось? Краще не буду розказувати, це смішна історія. А, це смішна? Так. А що ти гадаєш, що в нашій програмі не можна нічого смішного говорити? Чи вона дуже довга, ця історія? Не знаю. Пішов я по вечері, там було троє нападників і одна рука пішла в рух. Я думаю, ти розумієш, для спортсмена, для нього, для спортсмена такої категорії, десь зламати команду, він не хоче. Ну не хоче, ми не будемо. Добре, ну наразі давай про самі змагання онлайн, самопочуття, хвилювання. Були, ну, не були? Коли ніби я побачив в прямому ефірі, що ніби я вийшов там з одним хлопцем з Аргентини на тулі, то онлайн, ну ніби я тоді хвилювався, ніби всі бої хвилювався, бо думав, що все, зараз програю. Найбільше хвилювався в півфіналі. Угу. Були великі хвилювання, так? Так, були. Теж зайняв третє місце. Тобто ти хочеш сказати, що ці хвилювання тобі трішечки завадили, так? Ні, ми знімали ще до цього, як викладали. Ага, ти вже хвилюєшся вже в тому процесі, коли вже транслюють, то тоді йдуть хвилювання, так? Остап, заздалегідь знали ви своїх суперників? Чи вже довідувалися з ними про них тільки вже у прямому ефірі? Ні, в прямому ефірі я тільки довідувався, які в мене будуть суперники. Угу. І до того часу, поки ти не знаєш, хто твій суперник, тримаєш кулаки, так? Мандраж. Мандраж. Знаєш, смішно чути це від вас, від спортсменів. Причому, я кажу ще раз, хочу повторити, це не просто дітки, які граються у спорт. Це вже справжні
професійні юні спортсмени. Олександр, ну ти вже дорослий, у тебе напевно раціума більше, аніж емоцій. Ти керуєш вже, напевно, так? Так, ну оце онлайн було. Я майже не хвилювався, тому що хотілося б вживу цей турнір провести, тому що такий високий рівень з гарантенцями, там багато країн світу. Хотілося б, щоб я зайняв перше місце, але зайняв друге. Ну, можливо, суперник краще підготувався, але вживу, може би, все було інакше. Слухайте, друге місце, третє в таких змаганнях, в яких взяли участь ви, це надзвичайно престижні місця. Це щоб ви були переконані в тому і собі не дорікали, бо часом спортсмени мають звичку дорікати собі, що зробили все поправимо. У вас попереду ще не один бій, і я думаю, не в онлайн-системі. Пане Андрію, звичайно, зараз забігати наперед і планувати складно. Ми це розуміємо. І все-таки, що очікує ваших спортсменів? От буквально десь, можливо, швидшим часом. До початку введення червоної зони ми планували 26 вересня проведення турніру у нас в Івано-Франківську місцевого рівня. На превеликий жаль, поки що він під питанням. 26 вересня він мав відбутися. Ну а плануємо ще в жовтні у нас міжнародний турнір в Івано-Франківську, якщо все буде добре. І іспити на кольорові пояси у грудні. Тобто такі у нас плани до кінця року. Ще у нас мало бути декілька поїздок теж цього року за кордон. На жаль, вони скасовані. Ну, треба налаштовувати. Час іде, все змінюється. Знаєте, дійсно нічого не можна передбачити. Можна передбачити тільки одне, що 12 вересня Україна буде відзначати день спортив, да, як там це свято називається? Фізичної культури і спорту. І до цього свята, звичайно, ви маєте пряме відношення. Я тому забігаючи наперед, щиро вас вітаємо. Звичайно, чекаємо вас перемогами. І на завершення, і ще одне запитання до всіх вас. В школу хочете? Ні. В школу не хочете? Тут теж є мандат. Ні, я хочу. Я просто онлайн нічого не розумію. Кажу вам по правді. Тут таке ж. У нас в класі є така дівчинка, яка кричала на онлайн, що вчитель не повторював другий раз, а просто йшов наперед. І ти не встигав дописувати і скидав йому класрум. Тобто важко класрум, працювати все ж таки онлайн. Скидав класрум і отримав нижчу оцінку, ніж ту, що ти мав би отримати на справжньому уроці. Я розумію. Тобто ти хочеш? Хочу. Олексій? Теж хочу. Хочеш. Остап не хоче. Чому? Поясніть, будь ласка, свої дії. Так як з чемпіонатом є трохи мандраж перед школою, так? Та дав мені взагалі супер сидіти. Та звичайно. Чайок, котлетки. Вдихаємо. Ти розумієш, для вас, можливо, і супер. Я тобі чесно хочу сказати, що вже батьки по великому рахунку, які дуже вас люблять, звичайно, але вже стомилися від вас, розумієте? У них є теж своя робота, і вони хочуть розуміти, що їхні діти не просто байдикують, а що вони будуть отримувати якісь хороші знання, адже попереду у вас доросле життя, і ви повинні мати якусь професію, яка буде вас годувати і вашу майбутню сім'ю. Олександр. Ну, так як я вже останній рік в школі, 11 клас, звичайно, хотів би піти в школу, останній раз посидіти в класі на уроці. Ну і, звичайно, дистанційно не так добре готуватися до ЗНО, тому що, ну, може, там вдома якось розслабленіше себе ведеш і не все так сприймаєш, але... І капості вчительці ж не можна зробити. Вона так. Ж далеко, ти розумієш? Не можна ніяку кнопку, швабру підставити, розумієш? Ну, наразі. Сумніка сміється. Я бажаю вам, щоб все-таки ви в понеділок уже пішли в школу. Так, тому що навпаки, це воно вас іще більше якимось чином, знаєте, заведе, і ви будете хотіти здобувати перемоги і в школі, і як називається ваш оцей матрас? Софійка? Ринг. Пане Андрію, велике вам спасибі. Ми вам завжди дякуємо за співпрацю, за те, що ви нам приводите переможців. Добра вам, енергії і нових здобутків. Дуже дякую. Наша програма триває за кілька хвилин в нашій студії. Нові гості, нові діти.